А верче без мені чу. Я не маю дітей. Перша дитинка була та й остатньою. Та й не маю рідні. Є, але таке. Вечні та й дальні. Корову порося держела. Та й забавніла сию й кудала се громадила. Я не годна, знаєте, ні коровку, нічого вже в світі. Добре, що ті люди ще обіймелися, бо я пенсіку маю, ю, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю.